А вітаю глядачів 9-го. Погода просто зараз на ваших екранах. З вами Яна Кондратєва. День у день протягом останнього тижня Дніпро зберігає традицію – сонце вранці та мінлива хмарність по обіді. Така ситуація чекає на місто і 8 вересня. Температурні показники трохи понизяться до 14 вище нуля вночі, 26 із плюсом буде у полудень. Західний вітер у цей час набуде найбільшої сили і сягне 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишиться у межах норми. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Південь Дніпропетровської області у погодних проявах майже не відрізнятиметься від Дніпра. У Марганці та Нікополі пікова температура 26 тепла, а мінімальна – 14 і 15 із плюсом відповідно. Вітер тут слабший – до 7 метрів на секунду, атмосферний тиск зазвичай високий. У цих регіонах цього дня лише торкнеться верхньої межі норми. Кривий Ріг та жовті води здивують підвищеною вологістю повітря у першій половині четверга. По обіді стовпчики термометрів тут на однаковій позначці – 27 вище нуля. А до світанку очікується плюс 14 і плюс 13 за Цельсієм. Жовті води охопить змінний вітер потужністю до 8. Кам'янське в подібному становищі, а Новомосковськ і Павлоград більш вітряні. Тут прогнозують 10-11 метрів на секунду із західного напрямку. Нічні температури півночі 14-13 із плюсом, денні 26-27 тепла. Ані у четвер, ані найближчого тижня опадів по області не передбачається. І це остання інформація про погодні настрої. Літо витікає крізь пальці разом із щоденним похолоданням на кілька градусів. Цінуйте кожну теплу мить, адже наступна може прийти вже навесні 2017. Слідкуйте за прогнозами разом із 9 каналом. І на все добре!